Артур Ананєв, якого 2 квітня 2023 року били у тоді ще головному храмі УПЦ МП області Свято-Покровському кафедральному соборі, нині на Донеччині, служить у Збройних силах України. Каже, рік тому не очікував, що ранішня сутичка із церковниками матиме резонанс. І вже увечері релігійна громада проголосує за перехід собору до Православної церкви України. На людей просто спрацювало як тригер, так це побиття. Люди прийшли, відстояли, скажімо так, мою честь, свою честь в місті Хмельницькому. Вигнали московських попів з одного собора, з іншого. З 4 соборів вони вигнали цих московських попів, а далі щось воно затихло. Минає рік, відколи у Свято-Покровському кафедральному соборі лунає молитва українською, розповідає благочинний храму отець Володимир. Ми працюємо, щоб людям було комфортно в нашому храмі, щоб вони надалі мали можливість молитися за своїх захисників, за своїх воїнів, а не проганяти їх із цього храму. Близько половини теперішніх прихожан собору, каже, колишні прихожани УПЦ. Багато є і нових прихожан, кажуть, сім'я наша збільшується. Це є центральний храм міста Хмельницького. Слідом за кафедральним собором в обласному центрі до ПЦО перейшли ще 3 храми. Нині у Хмельницькій єпархії Православної церкви України понад 400 парафій. У Кам'янець-Подільській – понад 80, розповідає речник Хмельницької єпархії ПЦО Захарій Залізний. Каже, переходи тривають. За час повномасштабного вторгнення єпархія вона збільшилася вдвічі. Перейшло священників небагато, перейшло близько до 50 священників з 250. Сам процес хоч і уповільнений, але він іде. До повномасштабного вторгнення росіян Хмельниччина була лідером за кількістю громад Української православної церкви Московського патріархату, каже директорка департаменту інформаційної діяльності культури та релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова. Хмельниччина фактично з лідерів по кількості громад УПЦ МП стала лідером по їх виходу з-під московського впливу. З початку війни в нас з-під московського впливу вийшло майже 300 релігійних громад. З них, це, до прикладу, 268 перейшли в ПЦУ, ще 26 перейшли в незалежні церкви. За її словами, в області з квітня 2023 до квітня цього року з УПЦ до ПЦУ в області перейшло 128 громад. За аналогічний період з 22-23 років переходів було на 7 більше. Зараз громад УПЦ і ПЦУ в області, каже, практично порівну, а нових громад УПЦ відповідно до законодавства не реєструють. Зараз тільки можливий, до прикладу, створення нових громад, до прикладу, ПЦУ, незалежних або інших якихось релігійних громад. Не надто активним називає процес переходів голова обласного осередку Української асоціації релігіознавців Ярослав Євсечко. Об'єктивно, цей процес міг би бути пришвидшений за умови законодавчого врегулювання, маю на увазі заборони діяльності УПЦ МП, про яке ведеться мова, оскільки у найближчій перспективі прийняття такої законодавчої бази я не бачу. Тут нам допоможуть тільки просвітницька роз'яснювальна робота, в першу чергу, серед прихожан. Днями, як видно на фейсбук-сторінці Хмельницької єпархії УПЦ, її керуючий архієпископ Віктор приймав вітання із першою річницею перебування на Хмельницькій кафедрі. Упродовж того року в обласному центрі на вулиці Свободи відкрився новий собор УПЦ – Свято-Миколаївський. І скоро рік, як у справі побиття Артура Ананєва, тривають суди, на які він не може приїздити з передової. Московські філії так і продовжують діяти на теренах рідного Хмельницького. Це, звісно, засмучує. Засмучує, оскільки хотілося б, щоб коли закінчиться війна, так коли повернуться хлопці додому, вже не доводилося знову повертатись до питання з московськими церквами. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.